Слідчі СБУ розпочали досудове розслідування за фактом падіння гелікоптера у Броварах Київської області. Наразі розглядаються декілька версій трагедії – порушення правил польоту, технічна несправність або ж умисні дії. Представники Нацполіції та повітряних сил зазначають, що наразі говорити про попередні причини авіакатастрофи зарано. Для розслідування створять державну комісію, до якої увійдуть різні авіаційні фахівці. За попередньою інформацією, в результаті трагедії загинуло щонайменше 16 осіб. З них – глава МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар МВС Юрій Лубкович та три дитини. Госпіталізовано 30 людей, серед них 12 дітей. У ДСНС повідомили, що вертоліт ДСНС «Супер Пума С-225» неодноразово залучався до виконання завдань із транспортування особового складу до місць виникнення надзвичайних ситуацій. Серед авіаційних суден системи МВС цей борт найчастіше використовувався з огляду на можливість одночасно перевозити достатню кількість людей. Екіпаж судна був підготовлений до виконання завдань при складних умовах та мав необхідну кількість годин нальотів саме на вертольотах С-225. We'll be right back.